Всім привіт! Мене звати Ганна Філінське, я лайф-коуч і гіпнотерапевт. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему саморозвитку, а саме з чого починати саморозвиток, якщо ви ніколи не цікавилися інформацією на цю тему. Зараз є дуже багато тренінгів, фільмів, книг, інформації в інтернеті, можна просто себе ще більше заплутати і так і не зрозуміти, як стати кращою версією себе самого. По-перше, якщо людина приходить до мене на коучинг, є три основні питання, які ми повинні задавати людині. Перше, хто я такий? Друге, чого я хочу? Третє, як цього досягти? На цих трьох питаннях і є ваш початок саморозвитку. Дивіться, хто я такий? Ви повинні знати про себе буквально все. Яка ви людина, що ви любите, що ви не любите, як вам комфортно жити, як некомфортно жити, а як ви бачите цей світ, що ви можете дати цьому світу, ви повинні все розуміти про свої плюси і мінуси, про свої таланти, про свої здібності, а про те, що, можливо, потрібно цьому світу. Друге, чого я хочу? Дуже часто люди взагалі не знають, чого вони хочуть, але коли вони починають розуміти, хто вони такі, в них з'являються реально дуже масштабні бажання. І бажання мають бути не на один чи два дні, а на 10-15 років вперед. І третє питання, як цього досягнути? Саме на цьому етапі людина починає розуміти, які книжки їй треба почитати, на які тренінги сходити, які фільми подивитися, з ким проконсультуватися, щоб зрозуміти, як досягнути своїх бажань. Тому що бажання – це і є ваші цілі. Якщо ви почнете свій саморозвиток з цього, ви станете кращою версією самого себе і досягнете всього, чого ви хочете, взагалі зрозумієте, навіщо ви тут, у чому ваше призначення. Я вас всіх дуже сильно люблю, до нових зустрічей!